Жителям села Костянтинівка не вдалося зустрітися з головою облдержадміністрації, щоб обговорити зміну центру об'єднаної територіальної громади. У Первомайську від вибуху загинуло двоє людей. Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Зустріч жителів села Костянтинівка та голови облдержадміністрації не відбулась. Планували обговорити зміну центру об'єднаної територіальної громади з Гур'ївки на Костянтинівку. В залі представники сіл Костянтинівка і Гур'ївка. В документах, які направлені до Міністерства регіонального розвитку, центром об'єднаної громади зазначено Гур'ївку. Заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Стахевич пояснює, чому він не прийшов. Обіцяли нам, що буде голова облдержадміністрації. Його немає. Ми хотіли з ним поговорити. Він уже з вами говорив на цю тему багато років. Відповідно до перспективного плану формування території громад Миколаївської області, у Новоодеському районі планують утворити об'єднану територіальну громаду у складі 6 сільських рад – Костянтинівської, Балов'янської, Гур'ївської, Себенської, Кандибінської та Новопетрівської. По всім критеріям. Федір Петрович, по історії, по населенню, по всім, по інфраструктурі. Гур'ївка підходить, і це визначено. Коли начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Оксана Гейко почала зачитувати витяги з законів, які регламентують порядок об'єднання громад, жителі Костянтинівки покинули приміщення. Дочитувала показники громад Оксана Гейко жителям Гур'ївки. Показники громад. Чисельність населення Костянтинівки 748, Гур'ївки 1894. Кількість населених пунктів сільської ради Костянтинівки 1, Гур'ївка 2. Площа території, там 46,8, там 94, я так можу читати всі решту показників. Крім того, і основне, я хочу сказати, громада створюється для того, щоб вона мала перспективи розвитку. На території Костянтинівської сільської ради вже землі забудовані наперед, тому там, ну, однозначно. Тому я ще раз повторюю, як начальник, він яким це займаємося, моя позиція, що центром однозначно повинна бути Гурів. Вчора в районі села Костянтинівка його жителі перекрили київську трасу. Вимагали зустрічі з Олександром Стадніком. До людей керівник області не приїхав. Зустріч запланували на сьогодні. Ніяких результатів ми не добилися. Їдемо додому, будемо ініціювати поїздку до офісу президента. Про це ми зговорили і в приміщенні облдержадміністрації. Зараз подумаємо. Попереджувати ми знаємо обласне управління міліції, Службу безпеки України, якщо в тому буде нагода. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Первомайську від вибуху під час робіт у приватному гаражі загинуло двоє людей. Під час проведення зварювальних робіт стався вибух, внаслідок якого двоє чоловік загинули, а ще один отримав тяжкі травми. На місці події працювала слідча оперативна група, криміналіст та оперуповноважені. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що троє місцевих мешканців в гаражі, що належав одному з них, варили зварювальним апаратом паливний бак вантажного автомобіля від дизельного пального. Під час проведення вказаних робіт стався вибух, внаслідок якого 32-річний власник гаражу загинув на місці, а інші двоє чоловіків, 29 років та 49 років, були доставлені у тяжкому стані до реанімаційного відділення місцевої лікарні, де упродовж години старший з чоловіків помер. Наразі стан іншого постраждалого стабільно тяжкий. Правоохоронцями за сказаним фактом внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, тобто порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Заступник головного лікаря Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні Анатолій Варикаша говорити з кореспондентами Суспільного відмовився. Аргументував це тим, що інформація про травмованого чоловіка є медичною таємницею.
У муніципальній виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулося відкриття виставки художника Валентина Меркулова та його учнів «На порозі весни». В експозиції роботи Валентина Меркулова та 17 його учнів. Загалом 120 картин. Виставка присвячена весні. Тепер друга у нас виставка. Більш розширена, більше учасників тут. Ну і, звісно, присвячена, у мене в основному дівчата ходять до студії, ну присвячена весні, радості, відродженню. Учениця арт-студії Лілія Запотоцька займається у Валентина Меркулова 4 роки. Каже, Валентин Миколайович подобається як викладач. Сьогодні на виставці представлено 6 робіт жінки, написані майстром у техніці мастихін. Є розвиття, вже участвую в виставках. Її розвиток беруть участь у виставках не тільки у Миколаєві, а й у Києві. Мені дуже подобається. Мої роботи – ось 6 робіт, представлені на цій стіні. Квіти – це моя улюблена тема, і пейзажі – це мої місцеві. Я живу в Мішково-Погорілевому. Своїми враженнями ділиться Ангеліна Симака. Каже, виставки відвідує часто, тому що і сама пише картини. Такі заходи дарують натхнення. Мені сподобались картини з морем та з чоловіком, яким в горах. Від неї емоції теплі. Я виключаю її сертифікат, тому що це все їм потрібно для того, щоб зачети їм там ставились. Отримала сертифікат учасника і подруга Валентина Меркулова Діна Дідковська. У експозиції 7 її робіт. Жінка працює в школі з глухими дітьми, навчає їх мистецтву. Якось 3 роки тому я зрозуміла, що у мене освіта спеціальна художня, і хотілося б спробувати себе в живописі, і зустрілася з Валентином Миколаєвичем. Ми з ним навчались колись разом, і якби ось почали займатися живописом. Виставка триватиме до 1 березня. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00. Побачимось.